Сьогодні я маю намір показати тобі свій гараж. Сьогодні я маю намір показати тобі свій гараж. Це моя німецька машина. Це моя німецька машина. Мені подобаються німецькі машини. Мені подобаються німецькі машини. Я купив машину два роки тому. Я купив машину два роки тому. Сьогодні я хочу замінити моторне мастило. Сьогодні я хочу замінити моторне мастило. Пляшка з моторним мастилом стоїть на полиці. Пляшка з моторним мастилом стоїть на полиці. Перед машиною мій ящик для інструментів. Перед машиною мій ящик для інструментів. Я придбав ящик для інструментів разом з машиною. Я придбав ящик для інструментів разом з машиною. Ось попереду дитяче крісло. Ось попереду дитяче крісло. Мені ще доведеться установити дитяче крісло пізніше. Мені ще доведеться установити дитяче крісло пізніше. Поруч з ним зимові шини. Поруч з ним зимові шини. Завтра я поміняю шини на машині. Завтра я поміняю шини на машині. Для цього мені потрібен автомобільний домкрат. Для цього мені потрібен автомобільний домкрат. Автомобільний домкрат тут спереду. Автомобільний домкрат тут спереду. У кутку мій вогнегасник. У кутку мій вогнегасник. На щастя, у моєму гаражі ніколи не було пожежі. На щастя, у моєму гаражі. Ніколи не було пожежі. Бачиш там полицю, бачиш там полицю. На полиці червона коробка. На полиці червона коробка. У коробці в мене різні запчастини. У коробці в мене різні запчастини. Поруч з нею металева полиця. Поруч з нею металева полиця. На металевій полиці моя ліка. На металевій полиці моя ліка. Мені часто потрібна ліка в саду. Мені часто потрібна ліка в саду. Завтра я покажу тобі свій сад. Завтра я покажу тобі Свій сад. Он там бак для сміття. Он там бак для сміття. Який вигляд має твій гараж? Який вигляд? Має твій гараж. Мій гараж завжди дуже брудний. Мій гараж завжди дуже брудний. Ти маєш машину? Ти маєш машину?